Лише упродовж трьох домашніх матчів рівненського «Вереса» місцеві ультрас на фанатській трибуні наламали стільців на 130 тисяч гривень. Таку інформацію журналістам озвучив директор стадіону «Авангард» Валентин Воят. Компенсовувати ці збитки доведеться народному клубу «Верес». Аби уникнути цього у майбутньому, під час відкритого тристороннього діалогу було прийняте кардинальне рішення. На секторі «Ультрас» будуть демонтовані стільчики. І вони будуть перенесені в інше місце. Це буде зручно для ультрасів, тому що це історично їх сектор. Це збереже майно, і ніхто не буде його, воно нікому не буде заважати. І так само буде встановлено по спільній домовленості, буде встановлено огородження сектору ультрас. Це спільна ініціатива. Щодо бійки фанатів «Вереса» та «Арсенала», яка виникла після матчу на виході зі стадіону «Авангард», то роздмухування цієї теми у ЗМІ Олексій Хахльов назвав перекручуванням фактів. Таку позицію він аргументував тим, що до правоохоронців не надходило жодної заяви від постраждалих. Спроба оцінити події після матчу між народним клубом «Верес» і командою «Арсенал Київ» як якесь правопорушення, мені здається, це проста інсинуація і перекручування фактів. Натомість президент «Вереса» похвалив рівненських ультрас за прапор із зображенням поета Василя Стуса, 30 років з дня смерті якого минуло 4 вересня. Крім того, на прес-конференції озвучили приємну новину для чинних та потенційних членів народного клубу. Відтепер вони отримують 10% знижки на частину послуг у 20 місцевих закладах. Проект, який об'єднав у собі підприємців різних за діяльністю, але спільних в ідеї підтримувати і розвивати наш клуб. Програма стартує лише сьогодні, але вже на її початку ми маємо 20 закладів, які погодились надати знижечку 10% для усіх членів клубу. Фінансовий звіт за останню домашню гру у клубі пообіцяли оприлюднити завтра. В той же час генеральний директор клубу повідомив, що частина коштів, виручених від продажу квитків, знову піде на благодійність. На допомогу сім'ї Водоп'ян Миколи та Аліни, якщо ви знаєте, це було на Фейсбуці, на Рівненщині, народилась триня з 7-місячних дітей. Вони зараз борються за своє життя. Кожен день це 1500 гривень на те, щоб вижити. Роман Свирида, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».